Понад 30 літрів крові здали жителі області для онкохворих дітей. Місяць тривала всеукраїнська акція «Врятуй дитині життя». Проект три роки тому ініціювали на обласному рівні, торік долучилася Західна Україна. Нині діє всеукраїнська мережа донорів, які готові рятувати життя дітей, які хворі на рак. Лише на Тернопільщині в резерві 80 осіб, які при потребі здаватимуть кров для онкохворих дітей, а таких в обласному центрі на обліку понад 30. У відділенні є близько 34 дітей, яким просто кров не потрібна не кожен день, але вона потрібна. І тому до нас зверталися попередні роки, вони були також успішними, але цей рік інформаційна підтримка дала дуже багато, що ми можемо допомагати їм круглий рік, а не один місяць. Приємно зазначають організатори, що краяни активно долучилися до акції. Контактуємо ми більше через нашу столицю, через Київ, але було долучено, наприклад, Львівська, Хмельницька область, і в них так само ж при спілкуванні з головним лікарем він висловив пропозицію, щоб це було не один місяць, а кожен місяць та кількість, яка треба, але дуже хороша була рекламна кампанія. Дякую нашим спонсорам, що допомогли так це донести до наших людей. Оскільки кров зберігається недовго, тому тимчасово проект призупинили, при найменшій потребі знову відновлять. Наразі донорів вистачає, але реєстр охочих постійно оновлюється. Телефон гарячої лінії 097 186 39 59. Для того, щоб здати кров, це треба мати 18 років до 45 років, 2 дні до того не вживати алкоголю, не курити, день перед тим бажано не вживати ще жирної їжі молочної, а сам день здачі крові – це нічого такого фізично важкого не планувати. Краще піти додому і лягти відпочити, тому що це організм дуже ослаблений робиться і бажано відпочити, нічого не планувати феноменального.